цим проєктом ми їздили в Київ на виставку Київ Art Fair. І сьогодні вже надійшла Тернополю побачити це в себе. Проєкт загалом створювався приблизно півроку. Основною ідеєю проєкту є таке поняття як трансгресія. Це термін, який прийшов в мистецтво з філософії. Він під собою розкриває такий момент, як перетин внутрішнього чи зовнішнього кордону. Власне, сам проєкт – це якби моя комплексна рефлексія на цю тему. Основний медіа, який я вибрав для себе – це папір і туш. Лише одна робота – це digital art. Я там використовував комп'ютерну графіку, цифровий друк. І вже разом з іншими матеріалами комбінував їх. Я вийшов звертати на виставку, оскільки мене привернула ця нестандартний спосіб подачі картин та ідей. Наприклад, ми можемо бачити на цій картині. Мені здається, що чіткі лінії зображують логіку та раціональність, а корені, які оплітають цю логіку, це і раціональність. Я захоплена творчістю Віталія. Я слідкую за його якби розвитком ще студентської лави, і на сьогодні я думаю, що це одна із таких повноцінних проєктів, які гідні були того, що були представлені на Київ Art Week. І те, що сьогодні ми бачимо це в Тернополі, це частинка такого всеукраїнського великого потужного проєкту в Тернополі. То добре, що ця виставка є графіка, молода людина показує свої роботи, цікаві. Це єдине, що трошки, мені здається, перешкоджає антиплікове скло. Тоді враження роботи, робота зроблена ручна, це ж туш з пером, але враження репродукції, це якби антивраження. Може, трошки перевантаження текстами є. Я не знаю, там все ж таки тексти графіці важливі. Для мене важливе зображення. Текст це вже якби він може або сприяти, або навпаки збивати. Виставка «Перетин» художника Віталія Гапєєва діятиме в арт-галереї «Бункер Мус» до 28 червня. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.